відмовився від такої співпраці. Але поки що ми вже почали працювати з адвокатами, які захищають представників людей, які вийшли на масові ці протести. Я лише ще додам, що всі 12 людей – це лише, по суті, представницькі органи цієї комісії. Вона буде обиратися голова цієї комісії, вона буде обиратися на міцні громадські норми. Тобто буде дуже чимало громадських активістів, які вже долучаються до цієї роботи. Це, зокрема, і активісти нашого громадського сектору і громадян Студентської координаційної ради. Це ті люди, які будуть допомагати безпосередньо збирати інформацію, оформляти її в належному чином, так як це було розроблено саме членами ради цієї комісії. Тобто робота буде проводитися не тільки тими 12 людьми, будемо звертатися до максимальної кількості людей, які можуть нам допомогти в різних напрямках роботи. Наразі жодного фінансування ця робота не потребує, крім якоїсь жертовності часу і професійних людей, які взялися за роботу. Ми зараз маємо прекрасний приклад жертовності звичайних людей, які виходять на Майдан, працюючи там і перебуваючи там протягом 3 місяців. Я думаю, що і професійні юристи теж в такий важкий час можуть проявити свою жертовність, вкладаючи свій професіоналізм в справу, яка потрібна всім. Канал Україна, чи буде створений якийсь варіант електронної цієї чорної книги, де ми побачимо класифікатор, де ми побачимо перелік правопорушень, перелік справ, можливо, онлайн карту буде створено, де ми зможемо знову ж стежити, на якому етапі перебуває справа, чи вже якісь є результати, які матеріали відібрані, чи вже працюєте над цим? Так, безперечно, але ви враховуєте, що ми тільки створені, і, скажімо, от, конкретні відповіді на ваше запитання ми поки що не можемо дати, відповідь загального характеру. Так, безперечно, електронний варіант буде формуватися. Наскільки він об'ємний, це треба проговорити з фахівцями, але я ще раз підкреслюю, в своїй презентації я звертав увагу, що формуючи інформаційний блок по кожній справі, ми не ставимо перед собою завдання перерахувати всіх свідків, перерахувати всі докази, перерахувати всю інформацію. Наше завдання проілюструвати цю подію основними доказами, основними свідками і основним повідомленням. Тобто тут буде баланс між кількістю інформації і її змістовністю. Скажімо, до цього балансу ми будемо і прагнути. Личные там интервью, опрос адвокатские, какие-то фото-видеоматериалы, это то есть с чем вы будете работать, с какими документами, с какими источниками непосредственно? Разводите материалы, которые могут служить свидетельством того, что вы бывались в порушении прав. Это и свидетельство, это и документи, якщо можливо, це і фотодокументи, і ну, все, що звичайній практиці використовується для доказу вчинення правопорушень. Будь-які докази, які є допустимими, ми будемо використовувати. Дозвольте, я додам. Треба відрізняти, хоча в нашій назві звучить слово «розслідування», але ми не маємо повноваження слідчого органу. Тобто ми не є органом, який вправі процесуально фіксувати докази. Наше завдання – відобразити інформацію про докази у зв'язку з кожним фактом, аби кожен факт був юридично правильно індивідуалізований і проструктурований в комплексній системі правопорушень, грубих правопорушень, які мали місце. Тобто ми не є сховищем доказів на даний момент, ми є збирачами інформації і фахівцями, які будуть намагатися об'єктивно, але правильно дати оцінку цій інформації, правильно розставити акценти. Дозвольте, я просто ще відповім такому сенсі, що по кожному факту, початком роботи цієї комісії, буде певний офіційний документ. Тобто кожна особа, яка постраждала, чи це на Майдані Незалежності, це є заява про злочин, і є відповідна відповідь. З цього починається, тому що комісія все ж таки складається з фахівців, і вона має мати ґрунтовні наслідки своєї роботи. Тому
по будь-якому факту є спочатку заява, і після цього є інструменти, адвокатські запити, і наша допомога буде це робота журналістів, тому що журналістське розслідування – це складова цього всього процесу. І наразі інформаційна влада в Україні, як показує практика, є найважливіша. Дякую. І давайте два останні запитання. Ольга Будько, Національне радіо. Можливо, нам буде зрозуміліше, якщо ви на прикладі цієї справи Михайла Гавриляка нам поясните. От завтра ви сказали, надійшли заяву до Генеральної прокуратури. Скажіть, що в цій заяві і на які кроки ви від прокуратури, як правники, очікуєте? Що має зробити прокуратура і якими будуть далі подальші дії? І ваші, і правників? Я дуже дякую за запитання. Фактично своїм запитанням ви, ну, скажімо, активізували ту відповідь, яку ми готувались зробити. Йдеться про наступне. В заяві про злочин буде викладено як оцінка цих подій з точки зору національного законодавства, так і з точки зору міжнародного кримінального права з посиланням на те, що такі діяння не мають строків давності. Теза друга. З огляду на те, що вчинення цього злочину було здійснено офіційними особами правоохоронних органів, і цей злочин є вкрай тяжким злочином, в цій же заяві буде звучати вимога негайно взяти під варту тих осіб, які безпосередньо вчиняли дії. Третє, в цій заяві буде поставлено питання про притягнення до кримінальної відповідальності також тих осіб, які безпосередньо дії не вчиняли, але спостерігали за вчиненням злочину, але не вчинили жодних дій, спрямованих на припинення злочину. Тобто ці позиції будуть відображені, ну і далі буде звернення до Генерального прокурора вже після того, як він отримає ці заяви, про те, аби він виконував закон і відповідно до процедури, чинної кримінально-процесуальної процедури, вчиняв ті дії, які він зобов'язаний вчинити по даному факту. А він зобов'язаний взяти під варту негайно тих працівників міліції, які безпосередньо вчиняли катування і при цьому здійснили перевищення влади, тобто окрім злочину, який прямо кримінальним кодексом передбачений як катування, також має застосовуватися норма 365 стаття кримінального кодексу перевищення влади в чистому вигляді. В даному випадку перевищення влади – тяжкий злочин, і відповідно ці особи мають негайно бути взяті під варту. Відносно інших осіб, вони не підлягають взяттю під варту, але відносно їх має бути розпочате кримінальне переслідування, якщо воно до цього часу ще не було розпочате або ведеться виключно по факту, має бути вже індивідуалізовано це провадження, а індивідуалізується воно шляхом оголошення підозри тим особам, які вчинили дані злочини. Цивільна інформаційна агенція «Соловйов». У мене таке запитання до членів комісії. Бачає комісія проблему відмінності суду факту від суду права? Оскільки, якщо встановлювати факти, то це прерогатива присяжних, згідно з традицією і так далі. Так? І планує комісія так, запустити процес створення системи громадянської участі громадян саме з досвідом присяжних, оцінювати достовірність доказів. Оскільки міліція каже одне, і ви ж знаєте, по будь-якому звинуваченню там 80% домислів, припущень і деякі факти. Хто буде зважувати? Оскільки наша система правосуддя, ну, судачі правосуддя, м'ясорубка, а не терезі. Чи планується за створення системи, запуск системи в цивільному
громадянському суспільстві цього досвіду бути присяжним і бути судом фактом. Я хотів би сказати, що комісія не є судом. Це громадський орган. І тут у нас немає повноважень виконувати функції цього судового органу. Щодо того, що ви сказали, так, це звичайна процедура. Коли оцінюються факти, спочатку збираються, оцінюються факти, а потім ці факти оцінюються з точки зору права. Це факти права. Це нормальна процедура, і ми спробуємо цим висловити нашу точку зору щодо оцінки фактів, які є в наявності з точки зору, кваліфікуючи їх з точки зору іншого. Дуже коротко додаток. В своєму питанні, мені здається, ви трошки змістили акценти. Я хотів би звернути увагу на наступне. Суд присяжних, тобто суд факту, це суд, який виникає за вимогою обвинуваченого. Тобто його не можна формувати, да? Тобто це право, суд присяжних, це реалізація права обвинуваченого. Тобто наше завдання не полягає в тому, щоб фіксувати факти. Ми даємо загальну юридичну оцінку системного характеру. Безперечно, абсолютно правильним в вашому запитанні є співвідношення факту і права. Більше в наших оцінках буде права. Більше права, тому що наше завдання – дати правові узагальнення і комунікувати з тими людьми, які будуть давати правові узагальнення. І в цьому ми, ну, скажімо, плануємо досить плідно співпрацювати, максимально відкриті з усіма фахівцями, які долучаться до цієї роботи. Ну, я ще хотів би наголосити, що одним із основних принципів Конституції – це принцип верховенства права. Тому одним із основних завдань роботи нашої комісії – це буде сприяння формуванню громадської думки щодо відповідності того чи іншого судового вироку принципу верховенства права. Дякую вам за запитання і сподіваємося на вашу подальшу зацікавлення цією темою і до зустрічі на наступних прес-конференціях.